оці всі магіни і так далі. А тут все чітко і зрозуміло, і правильно. Справа йде в тому, я тут, знаєш, от Тімоті Снайдер, один з найвідоміших, найпотужніших сучасних істориків американських, який ще півроку тому намагався обстояти тут, в Україні, необхідність розповідати. Качки! Постёгнися там, бо там прохладно. Дуй.
Ow! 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 Ow!